Усім привіт! Давайте знайомитись. Якщо ви мене не знаєте, то я вам зараз розповім. Для початку мене звати Дамір Гордієнко, та вам варто запам'ятати це ім'я. У моїй програмі ви побачите круті експерименти та класні заняття. Я запевняю, буде на що подивитися. Та ми розпочинаємо. Сьогодні ми будемо з вами експериментувати. І я запросив до себе у програму справжнього спеціаліста. У такій справі я сам не справлюся і вам не раджу. Тому не будемо гаяти часу і розпочинаємо. Привіт, Дамір. Привіт. Радий тебе бачити в своїй секретній лабораторії. Ми зараз з тобою, як ти вже, напевно, захотів, будемо щось хімічне, правда? Так. Любиш якісь досліди робити? Так, так. Дуже. Ми будемо з тобою ламати той стереотип, який каже, про який помилково думають, що вчитися це дуже тяжко, погано, нецікаво. Ми будемо весело щось хімічне. Що ти знаєш про сухий лід? Чув щось таке? Так. Це є щось заморожене, напевно, правда, якщо це є лід? Сухий лід – це є заморожений вуглекислий газ. Це такий газ, який в температурі мінус 78-79 градусів стає льодом. Сухий лід возиться в ось такому боксі, тому що це спеціальний пластиковий бокс, щоб не було втрат цього самого сухого льоду. Я зараз відкрию, покажу, якщо дмухнути, ми побачимо сухий лід. Можеш також і спробувати. Це наразі без... Круто. І тепер оцей сухий лід ми кладемо на таку штучку і спробуємо показати, як він виглядає. Мінус 78 градусів, потрапляючи на метал, чуєш такий звук? Він починає так тремтіти, тобто він трішечки вібрує. Сухий лід – це є заморожений вуглекислий газ, отак можна спробувати дмухнути. Один раз подув, одна дванадцятка в школі. Прикольно, правда? Так. Да. Було би так справді, це було би прикольно. Отже, зробимо якийсь цікавий експеримент з цим сухим льодом. Ми використаємо колбу, так? Нам потрібна вода. Вона нам знаходиться там далеко, тому ми ще раз запишемо. І для краси нашого експерименту будемо використовувати звичайний натуральний барвничок. Тримай, ти мені в цьому допоможеш. Насипай сюди трішечки. Ну і зараз ми спробуємо змішати. Про це, що я вже казав. Сухий лід і гаряча кип'ячена водичка. Давай, спробую я. І будемо дивитися, що в нас вийде. Один, два, три. Ми спостерігаємо класний ефект, коли наш газ вже перетвориться з твердого стану у такий газоподібний. Пробуй. Як враження? Класно. Правда цікаво? Тепло. Да, тепло. Дуже. Ось так прикольно, можна взагалі хімічно. Це один з багатьох експериментів, які можна зробити, використовуючи сухий лід. Сьогодні ми працюємо з сухим льодом. І експерименти з ним, на перший погляд, виглядають дуже круто. Їх використовують фокусники, аніматори та ведучі. І сьогодні ми теж трішки почекуємо та подивимося, що буде. Ми зараз продовжуємо наші експерименти і будемо знову ж таки експериментувати з нашим улюбленим сухим льодом. Використовуємо таку колбочку, називається колба Бузина, вона з таким цікавим носиком. І ми будемо демонструвати, як готується будь-яка солодка газована водичка. На відміну від газованої водички, вона не буде шкідливою. Ми використовуємо звичайну кип'ячену водичку і будемо додавати інгредієнти, які додають при виготовленні будь-якої газованої води. Нам потрібно в першу чергу додати концентрат смаку, який її, власне, і зробить з якимось смаком. Тримай. І, напевно, ми би захотіли нашу водичку зробити якогось кольору. Правда? Так. Знову ж таки, нам колір допоможе зробити натуральний барвник. Тримай. Отже, наша водичка буде зеленого кольору, і тепер нам залишилося її зробити газованою. Щоб зробити газованою, ми будемо використовувати наш заморожений газ і просто закидаємо сюди і куштуємо незвичайним науковим способом. Готові спробувати? Давайте. Дивися. Один, два, три. Знову ж таки, закидаємо наш сухий лід потрішечки і закриваємо колбочку зверху. І отримуємо ось такий цікавий ефект. І можна отак спробувати. Апельсиновий. Точно, це був ароматизатор апельсинки. Можна отак тобі
трішки на голову. Отакий собі невеличкий науковий душ. Сухий лід – це той самий вуглекислий газ, який ми з вами видихаємо. Але при дуже низьких температурах він стає твердим. А при нагріванні, як ви бачите, перетворюється в газ. І що дуже важливо, це виглядає дуже круто. І наступним нашим таким дослідом буде використання, знову ж таки, улюбленої нашої кипяченої водички. І будемо використовувати звичайне рідке мило. Тримай, мені отсюди просто його трішки налий. І потім ми його змішаємо разом з сухим льодом. Закидаємо сухий лід і спостерігаємо, що в нас буде відбуватися. Сухий лід, взаємодіючи з нашим таким рідким милом і гарячою водичкою, утворює ось такі бульки. І можемо їх навіть спробувати. Ось такий цікавий науковий тортик, мені здається. Можна взяти взагалі в руки. І так красиво роздути. Можна його покласти на голову. Будеш так пробувати? Давай. Спробуємо його стиснути. Зникає. Можеш собі залишити. Ніби руки мило миєш. Ну так, наука цікава. Сухий лід – це дуже проста речовина. І доступно. Удома його можна перетворити у справжнє джерело експериментів. І під час випаровування можна зробити ось такі мильні штучки. Ще один цікавий момент. Можемо використати наші деякі такі штучки, які я не буду відкривати їхню таємницю походження, де вони взялися. Але ми візьмемо ось такі цікаві бульбашки і на рахунок три вийде ось такий ефект. Один, два, три. Вау! Ми приборкувачі вогню. Хочеш спробувати так само приборкати вогонь на своїй руці? Давайте. Давай. Отже, Демір, такий експеримент можна робити тільки під наглядом дорослих. Готовий? На рахунок три. Один, два, три. Класно, правда? Так. Сухий лід продається у брикетах та гранулах. Але для дослідів краще використовувати гранули, оскільки вони невеликі та їх краще дозувати. В нашій лабораторії влаштуємо справжню супердимовуху. Спробуємо тут все просто завалити димом. Для цього будемо використовувати нашу улюблену кипячену водичку, тому що вона буде випаровувати наш сухий лід, і таким чином ми отримаємо вау, неймовірний ефект. Ти мені, напевно, допоможеш це зробити. Просто тримаєш ось за ці вушка і на рахунок три висипаєш обережно сухий лід до гарячої кипяченої Весь, води. Так? Повністю, сміливо. Три. Вау. Ну як тобі? Класно. Спробуй дмухнути, спробуй просто. Отак, дмухнути. Вітер нам так красиво роздуває. Використовуючи сухий лід, ми отримуємо дим. Цей дим називають важкий дим. Чому важкий? Тому що він важчий за повітря, і він отак спадає вниз. В експериментах з сухим льодом є один головний принцип. При контакті з водою сухий лід перетвориться в ось такий дим. І виглядає це як кипіння, але дуже красиво. Якщо правильно використовувати сухий лід, то він абсолютно безпечний. Але потрібно дотримуватись деяких правил. Важливо використовувати рукавички та не допускати тривалого контакту з шкірою. Адже його температура мінус 78,5 градусів та можна отримати холодний опік. Маленький, але дуже важливий секрет від мене, Даміра Гордієнко. Ніколи не кладіть сухий лід в герметичний контейнер, адже він зірветься і буде дуже погано. Ну що, друзі, як вам наші експерименти? Бо мені дуже сподобалось. А попереду буде ще цікавіше, тому чекайте нових програм. А з вами був Дамір Гордієнко та наші експерименти. Усім па-па!
адже він зірветься і ви получите ляща. Всякою буде.